нам задали тему «Наши защитники». На словах реабілітація, а насправді плюндрування історії та приниження народу. Така реакція Ульвія Алієва на заяви вчительки школи селища Дачне під Судаком, яка назвала кримських татар зрадниками перед усіма учнями. Його донька Саміра Алієва розповідала, як її прадідусь воював на фронті та отримав поранення. Але після повернення до Криму його та весь кримсько-татарський народ депортували з рідної землі. У відповідь від Олени Руденко отримала звинувачення в стилі сталінської пропаганди. Після скандалу до родини Алієвих приїздили з окупаційного міністерства освіти, але вчителька й досі викладає в місцевій школі. Реабілітація що? Це реабілітація. Такі учителя, висказуючі реабілітації, много других факторів, які происходят в Криму. З кладбищами, з мечетями, з некими рейдами. Ну, все прекрасно понимают, какова реальность сегодня в Крыму. Какова реальность в крымско-татарских семьях, какие бывают рассветы в крымско-татарских семьях. Это реабілітація. Жителі Судакського району та учасники кримсько-татарського національного руху обурюються словам місцевої вчительки. Припускають, це частина репресивної політики. После того, как принят закон о реабилитации крымско-татарского народа, это таким образом этот закон исполняется, где педагоги в школе нашим детям говорят, что их дедушки и прадедушки предатели. Я вот сейчас испытал то, что в 80-е годы в институте испытал, когда речь зашла вот о Крыме, о депортации, и этот историк поганый вот такие слова точно сказал, да? И все на меня посмотрели. И это в 21 веке снова, уже после этого пресловутого закона такое делается. Я считаю, что надо обвинять и директора школы, и школу, и Министерство просвещения, и государство виновато. Вот это подлец это. Этот человек, учительница Руденко, кто она оскорбила весь крымско-татарский народ. И в первую очередь ударила по этим малолетним детям ударила. По ученикам начальных классов. Губитель душ. Таким людям нельзя позволять работать вообще в школе. Ни в школе, ни в детском саду.